Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом, як приготувати ось такий смачний хліб, сніп з колосків пшениці. А допоки я розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити відгук. А для цього нам необхідно ємність, до прикладу, в якусь пласку миску. Ми висипаємо борошно. Борошно я беру пів кілограма. Можна взяти вищого ґатунку чи 50 на 50, тобто вищого ґатунку та хлібного борошна. Це борошно, яке має високий вміст білку в складі. Робимо невеличке заглиблення. Додаємо сюди 10 грамів солі, 20 грамів цукру, 7 грамів сухі дріжджі. Дріжджі сухі активні. Змішуємо трішечки цю суміш посередині. Та додаємо 50 грамів оливкової олії. Оливкову олію також можна замінити на розтоплене вершкове масло чи соняшникову олію. І поступово починаю замішувати. Нам потрібно, щоб зробилася однорідна крихта. Можна тісто замісити руками, а також можна скористатися технікою. Як зручніше, як хочеться. Далі до цієї крихти нам потрібно додати воду. Воду додаємо питну кімнатної температури. Води потрібно 220 грамів. Знову роблю заглиблення посередині. І поступово починаю змішувати. Замішуємо до однорідне тісто. Однорідне еластичне тісто. Вимішуємо до тих пір, поки повністю все борошно не вбереться в тісто. Ось тісто вже зібралося докупи. В мене пішло на те, щоб вимісити таке тісто 9 хвилин. Також я встигла трішечки прибратися на поверхні. Зважаючи на те, яке у вас борошно, вам може знадобитися на 10 грам більше чи менше води. Тобто, якщо ви бачите, що борошно розсипається і не збирається докупи, тоді вам потрібно додати ще грамів 10 води. Ось таке гарне однорідне тісто повинно утворитись. Перекладаю його до миски. Миску накриваю харчовою плівкою, для того, щоб не утворилася скориночка на тісті. Та чистим рушником. І залишаю при кімнатній температурі на 2 години для бродіння. Після того, як тісто простояло 2 години, ось так гарно підійшло, будемо далі формувати наш хліб. Так як в кімнаті зараз дуже жарко, то я поклала тісто на півгодини в холодильник, для того, щоб воно не перекисло. Тобто ферментація в мене проходила 1,5 години при кімнатній температурі та півгодини в холодильнику. Проте цей крок не обов'язковий. Якщо не дуже жарко, тоді можна одразу все робити при кімнатній температурі і не потрібно холодильника. На даний момент розігріваю електричну піч до температури 180 градусів і будемо формувати наш хліб. Далі потрібно розділити його на 2 частини. Одну трішечки більшу, іншу трішки меншу. І розкачуємо. Посипаю трішки борошном, щоб було легше розкачувати. Це ми зараз робимо основу для нашого хліба. Основу, на якій ми будемо формувати наші колоски. Розділяємо цю основу на 2 частини. Продовжуємо одну далі розкачувати, формуючи приблизно прямокутник. Далі ось цей прямокутник переношу на форму, на якій буду випікати. І продовжую формувати другу частину. Перша частина у нас йде для хвостиків від колосків, а ось ця верхня частина, а ось ця друга частина буде йти для саме колосків. І цю частину також викладаю на форму. Скріплюю. Ось такий вигляд ніби гриба, потрібно зробити основу. Далі наколюю її вилкою, щоб дуже сильно основа не піднімалася.
І далі будемо формувати вже колоски. Беремо тісто, яке залишилось, та ділимо на дві частини. Знову одну трішечки більше, іншу трішки менше. Меншу ми беремо для того, щоб зробити хвостики від колосків, а більшу залишаємо для самих колосків. Та нарізаємо на невеличкі шматочки, далі з яких будемо робити жгутики. Ось таким чином можна робити хвостики для колосків. А ще покажу, як іншим шляхом можна зробити. Розкачуємо це тісто в прямокутник. Ви бачите, тісто дуже гарне, піддатливе і майже не потребує борошна. Дуже легко з ним працювати, тому що воно не липне до рук. Нарізаємо на смужки, з яких будемо формувати стебла колосків. Та ось такі смужки формуємо. Далі беремо воду, трішечки змащуємо основу водою для того, щоб тісто добре прилипло. І на цю змащену основу викладаємо хвостики від колосків. І так з усім шматком робимо. Качаємо жгутики та викладаємо на основу. Далі цей більший шматок, який залишився, розкачуємо ось такий довгий жгут, відрізаємо по шматочку і будемо формувати колоски. Формуємо ось такий жгут товщиною приблизно палець. Беру ножниці, кінчики яких змочила в борошно, занурила, та робимо ось такі надсічки хаотичні по всьому колоску. Шматочок основи змочуємо водою, де будемо викладати колоски. І так швиденько працюємо далі. Беремо шматочок тіста, формуємо колосок, робимо надсічки та викладаємо. Ось так я закінчила вже формувати колоски. Залишаю невеличкий шматочок тіста, розкачую його в тоненький жгут. Далі з цього жгута ми формуємо косичку, будемо заплітати його. Складаємо втричі, ось таким чином. Кінчик зверху притискаємо та заплітаємо косичку. Ось так. І цією косичкою нам потрібно підперезати наші колоски. Ось так, з боків підсовуємо знизу. Робимо все обережно, тому що тісто, допоки ми формуємо, тісто вже починає підходити, щоб не розрушити ось цю повітряність. Ось така краса у нас має вийти. Залишаємо при кімнатній температурі на 30 хвилин, щоб наше тісто підійшло. Беру одне яйце і збухтую його виделкою. Та змащує яйцем наш виріб, наш хліб. Бажано використовувати м'який пензлик, щоб не нарушити сам малюнок. Як бачите, я намагаюся змащувати проти шерсті цих колосків, для того, щоб їх краще відкрити, щоб був чіткіший малюнок. Це тісто дуже смачне та універсальне. З нього можна зробити також і плетенки, і бублики, та булочки, будь-який виріб. І промащуємо тут знизу. До початку я змащую самі колоски, далі стебла. Поки змащую стебла на колосках, яйце трішечки підсохне. І коли підсохло трішечки яйце зверху на колосках, можна додатково пройтися другим прошарком, щоб краще був блиск самого тіста, самих колосків. І далі відправляю випікатися. І ось така краса виходить. Ви тільки погляньте. Випікався такий хліб 40 хвилин. Далі залишаю, допоки повністю охолоне і можна буде частувати.
Я надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!